Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про відмінності між аутичною спільнотою та аутичною організацією. Спільнота – це сукупність людей, що характеризується певними єдиними ознаками, такі як інтерес, умови життя і діяльності, близькість поглядів, особливості функціонування тощо. А спільнота – це щось неформальне, у чому, якщо існують правила, то вони переважно склалися так історично. І спільнота розвивається, розширюється і доповнюється без якогось особливого контролю за її учасниками. Тобто аутична спільнота – це будь-яке об'єднання аутичних людей, що може приймати різні форми та змінюватися з часом. В більш загальному сенсі аутична спільнота – це група людей, поєднаних спільними ознаками, характерними для аутистів, які можуть існувати незалежно один від одного, але завжди формально чи неформально належатимуть до цього кола людей. І саме це визначає важливість приналежності аутиста до реальної аутичної спільноти, де він міг би почуватися своїм, що майже неможливо за звичайних умов. Спільнота, навіть будучи неформальним об'єднанням, може надавати значну підтримку та визнання особистості та її унікального досвіду, які часто не зрозуміли багатьом іншим людям. Спільнота може відповідати на дуже різноманітні запити, питання чи труднощі, які виникають у її учасників, та надавати допомогу рівний рівному, що є, можливо, найбільш дієвим способом підтримки для аутистів, бо досягти глибокого розуміння дуже важко серед нейротипових людей та навіть спеціалістів. В той же час спільнота як неформальне об'єднання може давати знати про себе та боротися за свої права та визнання своїх потреб та особливостей через засоби масової інформації, інтернет тощо. Бо для того, щоб тебе чули чи визнавали, не обов'язково бути юридичним суб'єктом, а навпаки достатньо і потрібно демонструвати свої звичайні людські якості. Аутична спільнота може мати на меті розповсюдження інформації та збільшення обізнаності про аутизм серед населення та недіагностованих аутистів з метою залучення їх до спільноти і таким чином розвиватися та розширюватися. На даний момент в Україні спільнота дорослих аутистів тільки починає формуватися, і можна сказати, що вона лише у зародковому стані, але результати, яких ми досягли за час свого існування, навіть у невеличкій групі людей, доводять важливість та ефективність підтримки контакту з собі подібними. Звичайно, аутист у повсякденному житті перевантажений тягарем необхідності відповідати нейротиповим нормам і часто сам не розуміє, що живе не своє життя через вивчене маскування своєї внутрішньої суті. Тож пізнати себе в першу чергу є важливою метою будь-якого аутиста, в чому і має допомогти спільнота таких самих людей. Переваги розуміння себе незліченні. Це покращення якості життя, покращення розуміння своїх потреб та труднощів, пошук кращих копінгових стратегій, способів організації власного життя та діяльності, вивчення більш аутично-дружніх способів комунікації з оточуючими, в тому числі завдяки позбавленню маскінгу. Однак в той же час суспільство не завжди готове приймати інакших людей, тому потрібно розуміти, що часто все ж таки доводиться витрачати багато ресурсу на взаємодію з суспільством, яке живе за своїми правилами і не збирається їх змінювати ні для кого до певного часу. Тому аутична спільнота також може бути чудовим місцем для відновлення ресурсу, як можливість просто побути собою, де не потрібно ні з ким і ні з чим боротися. Аутична ж організація – це об'єднання, яке має визначену структуру, правила і працює в інтересах аутичних людей. В організації мають бути очільники, ті, хто ведуть за собою решту, або ж ті, хто визначає, створює, затверджує більшість правил і хто стежить за тим, як саме, чому і з якою метою має розвиватися організація. В організації має бути мета і стратегія її досягнення. У спільноти ж основна мета – це підтримка
і ніякої стратегії її досягнення, окрім наглядаючого ока модератора, якщо це, наприклад, відбувається в мережі. Ще до можливостей організації входить просування своїх цінностей та можливість як організації впливати на формування адекватної інклюзії, стратегій забезпечення базових прав аутистів тощо на законодавчому рівні. Сьогодні окремі представники української аутичної спільноти беруть участь у споріднених заходах аутичних організацій інших країн. Наприклад, беруть участь у конференціях, тренінгах, навчаннях, що впливає на розвиток аутичної спільноти загалом завдяки впровадженню нових сучасних знань про аутизм та методів його прийняття або підтримки, що вже практикуються в інших країнах, що таким чином допомагає руйнувати розповсюджені міфи про аутизм в Україні та поширювати актуальну інформацію. І я поки що мало знаю про функціонування організації загалом, і на даному етапі я не певна, яка б саме аутична організація мала б бути в Україні, але на першому місці на даний момент, скоріше, це визнання існування дорослого аутизму загалом, покращення діагностики та рівня психологічної та психіатричної допомоги. Тому зараз ми маємо гуртуватися та давати знати про себе, щоб стати видимими іншим, після чого стане можливим перейти на інші більш організовані рівні взаємодії з суспільством загалом і з різними інституційними установами. Дякую за перегляд.